Привіт усім! У цьому відео я розповім про вирощування мускарі. Мускарі дуже часто називають мишачий гіацинт, тому що суцвіття у них дуже подібні до гіацинта, але набагато дрібніші. Це багаторічні, трав'янисті, ранньовесняні квіти. Процес вирощування починається із посадки. Найкраще мускарі садити, починаючи з середини вересня протягом жовтня, коли температура ґрунту приблизно на глибині 5 см опуститься до 10 градусів. Найкраще садити цибулинки мускарі на відкриті сонячні ділянки, там, де сніг буде не швидше танути, і вони будуть не швидше проростати. Але ніяких проблем в тому немає, якщо ви посадите мускарі навіть під деревами, тому що вони цвітуть в той період, коли листків на деревах чи кущах ще немає. Саме основне, щоб ділянка була захищена від вітрів, протягів, а також при посадці слід враховувати, що на одному місці вони можуть рости протягом 5-6 років. Найосновніше в посадці мускарі є те, що їх не можна садити в низинних місцях, тому що там буде застоюватись вода, що може призводити до загнивання цибулин. Ґрунт має бути родючим, добре дренованим і легким. Якщо у вас ґрунти тверді, то найкраще взяти пісок для того, щоб покращити дренаж. Перед тим, як садити цибулинки мускарі, ґрунт потрібно перекопати, внести органічні добрива. З органічних добрив найкраще брати добре перепрілий перегній і мінеральні. З мінеральних добрив найкраще брати калійно-фосфорні, такі, що були у гранулах, тому що саме у таких добрив буде ефект довготривалої дії. Після того, як ви внесли добрива, перекопали, потрібно приблизно протягом тижня, щоб земля трохи осіяла, і тоді можна висаджувати цибулинки. Цибулинки мускарі виглядають так. Вони можуть бути видовжені, яйцевидні, в довжину сягати 1,5-2 см, можуть бути більш округлі, наприклад, отакі. На денці проростають корені. Тут видно маленькі цибулинки-дітки формуються збоку, всі вкриті тоненькими лусочками. Лусочки можуть бути білого кольору, більш такі рожевіші. Можуть бути цибулинки значно більшого розміру. Залежно від того, які цибулинки, потрібно садити на таку глибину. Глибина – це посадка трьох висот цибулин. Такі маленькі цибулинки приблизно потрібно садити на глибину 5-7 см. Якщо у вас значно більші, то на глибину приблизно до 10 см. Перед тим, як цибулинки мускарі садити у ґрунт, їх потрібно оглянути на наявність цвілі або гнилі. Якщо є такі певні дефекти або сильні пошкодження, такі цибулинки краще відбракувати і просто викинути. Якщо таке щось незначне, маленьке, то найкраще замочити у знезаражувальному розчині, можна в Максимі, можна в слабкому розчині марганцівки, приблизно 20 хвилин, півгодини витримати, просушити, тоді вже здійснювати посадку. Отже, оглядаємо цибулинки, замочуємо, просушуємо і можна садити. Лунку копаємо залежно від розміру цибулинки. На дно лунки добре ще внести також трошки піску для кращого дренажу. І цибулинку денцем вниз отак ставимо. Відстань між цибулинками приблизно 5-10 см. Ми будемо здійснювати посадку. Садити цибулинки значно густіше, тому що в перший рік посадки вони будуть не такою яскравою плямою рости, якщо вони будуть на більшій відстані. Але якщо ви будете садити їх густіше, так як я, то потрібно враховувати те, що їх потім викопувати потрібно приблизно на третій-четвертий рік. Якщо ж ви дотримуєтеся цієї відстані, дотримуєтеся приблизно 5-10 см, то викопувати і розсаджувати можна приблизно через 5-6 років. Те, коли їх потрібно буде викопувати, відділяти дочірні цибулинки, ви побачите за зовнішнім виглядом. Тому що квіточки будуть набагато дрібніші порівняно із попередніми роками. Це вже означає, що потрібно їх викопувати, відокремлювати дочірні цибулинки і окремо розсаджувати. Можна приблизно на відстань таку 5-5 см. Після того, як ми посадили цибулинки, їх можна поливати, можна не поливати. Ви вже дивитесь по ґрунту. Якщо ґрунт достатньо вологий, то можна цибулинки не поливати. Якщо ж ґрунт дуже легкий, то потрібно трошки полити. Це багаторічні, мускарі багаторічні рослини, тому їх на зиму можна не вкривати, можна не мульчувати. Але якщо ви сумніваєтесь в тому, що
ваші цибулинки не перезимують, то тоді просто можете скористатися будь-яким мульчуванням. Можна компостом, можна торфом. Сортів мускарії безліч. В основному ростуть у висоту 10-15 см, але також є сорти, які ростуть вищі, приблизно 15-25 см. В основному мускарі переважає така блакитно-синя гама, але також є сорти з білим, рожевим, жовтим кольором. Вибирайте ті сорти, які вам подобаються, комбінуйте різні сорти, поєднуйте з іншими ранньовесняними квітами, створюйте яскраві, такі яскраві плями у вас на квітнику. А весною я поділюсь з вами результатами осінньої посадки мускарі і розкажу про їхній догляд.